17 липня, друзі, ми відзначаємо День етнолога, етнографа, я перепрошую. І от, як це не дивно, зазвичай саме в липні студенти Ужгородського національного університету із факультету історії та міжнародних відносин проходять свою етнографічну практику. Нам пощастило, цьогоріч вони проходять її на Мукачівщині, і до нас завітали дві студентки, які сьогодні нам трохи більше розкажуть про етнографію загалом, ну і, в принципі, про те, як проходять ці практичні будні. Доброго ранку, я кажу. У нас в гостях Галина Рейтій, студентка третього курсу, та Галина Гичка, студентка другого курсу факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, трошечки нам, будь ласка, розкажіть все ж таки, як ви потрапили на цю практику. Ну це традиційна практика для студентів другого курсу. Тобто після першого курсу ми проходимо археологічну практику, після другого курсу – етнографічну. Ну і, власне, так і потрапили на практику. Галька у нас студентка третього курсу. Так, Галина, ви вирішили поволонтерити. Так, оскільки це стосується моєї науково-дослідної роботи, то я вирішила, що буде набагато краще, якщо я пройду безпосередньо етнографічну практику із другим курсом, відповідно. І це стане таким плюсом, оскільки я досліджую саме долинян Закарпаття, і Мукачівщина входить до цього ареалу. Угу. От чому вирішили зайнятися саме демонологією? Така у вас, знаєте, містична десь тема. Можливо, не багато людей хочуть цим займатися, але тим не менше ви от вирішили. Те, що завжди менш досліджено, воно завжди найцікавіше, бо людиною завжди керує інтерес до чогось, щось дослідити, щось роз'яснити, поставити всі крапки над «і» відповідно. Ну і долиняни Закарпаття, вони от найменш досліджені, якщо дивитися на інші етнографічні групи, такі як Субетно з Гуцулів або Бойки там, фактично там є розробити матеріал. А от щоб окремо долинян, конкретно особливо Мукачівщини, жодної праці немає. Хіба що побіжно згадував Потушняк, але в основному він на Іршавщину орієнтувався. Угу. Взагалі розкажіть, будь ласка, що таке етнографія і в чому заключається ось ваша практична робота? Ну, етнографія взагалі у перекладі означає як народоопис, описувати побут, матеріальну культуру, духовну культуру, відповідні повір'я, приказки кожного народу відповідно. Тобто ми маємо зберегти ту старину, яка вона ще живе, поки вона ще не зовсім змодернізована і не переросла у щось інше. Бо наразі у нас мас-медіа активний вплив на сільську місцевість має відповідно, модернізується з інтернету безпосередньо вплив. Дивитися, якщо навіть серіали ці всі, глобалізація повна, і це ну, негативно впливає на народну пам'ять. І те, що ще залишилося, його треба якось зафіксувати, щоб мати на чому порівняти, як це було 100 років тому, 200 років тому, і щоб порівняти, як це буде через, наприклад, 10-20 років вже тому. І ось це якраз я зрозуміла ваше завдання. Ви ходите у населені пункти і таким чином це все фіксуєте. Як це все відбувається? Це якісь електроносії, чи, можливо, фіксується все письмово? Зазвичай все фіксується на диктофон, хоча кожен із нас має такий величезний блокнот, ручку, тому нас часто сприймають за газовиків, за представників виборчих якихось комісій, чи якісь релігійні угруповання. Загалом ми просто всім підходимо, пояснюємо, чим ми займаємося. І, як не дивно, люди дуже позитивно це сприймають. Тобто ми кажемо, що ми студенти з УЖНУ, ми приїхали досліджувати старовину. Вони такі дійсно класно і направляють нас до респондентів, до людей, які би могли то розповісти. І дійсно ми шукаємо так людей, ну хоча б від 80 років і більше. От учора ми знайшли респондентку 97 років. Ох! Так, вчора ми поговорили. Ну цікаво. Цікаво і воно дійсно захоплює, тому що дійсно не збігається. Тобто те, що ми чуємо від людей безпосередньо, і те, що ми читаємо в підручниках, навіть якщо ми історики. Угу. От я, наприклад, минулого року знаю, що ви проходили практику на Виноградівщині, ви будете знати більше. Говорила про те, що дуже часто йде просто переписання історії, так. Оскільки от народна пам'ять, вона є якраз тим джерелом, яке не стирається,
відбувається. Ну і, власне, і справді, от якщо брати десь радянську історіографію, це все доводиться переглядати, оскільки йшло, погоджуєтеся, так? Так, абсолютно погоджуюся, особливо так це стосується от періоду радянського, особливо періоду колективізації і тому подібне, тому що знаємо, під яким поглядом подавалася історія цього часу з боку радянських історіографів. І зараз, ну, це дуже-дуже можемо простежити. От, наприклад, є у нас група студентів, які досліджують саме цей період, в них розроблені окремо питальники. От ми питаємо, були у вас німці в селі? Люди ще пам'ятають. Кажемо, а як вони поводилися? Потім, коли прийшли, кажуть, що приходили руські. Прийшли руські, як вони поводилися, як люди ставилися до колективізації, як ставилися до створення колгоспів. Ну, я вам скажу, що це абсолютно не ті речі, про які ми читаємо. Тобто багато людей не кажуть, та добре, що був колгосп, да, але що розказували, як багато людей, ну, левова частка з моїх інтерв'юерів, що йшли в Америку, в Аргентину, тяжко заробляли гроші, щоб купити землю, прийшли, купили землю, потім прийшли і забрали. І одна бабуся навіть плакала. Казала, що її тато пішов заробити гроші, щоб було їй впридане, впуслення, ну, впридане, і забрали все. І, ну, наскільки то люди важко переживали. Ось це така сімейна трагедія. І хочу ще запитати, наскільки я зрозуміла, іде у кількох напрямках дослідження. Тобто це все не відбувається скопом. Як це відбувається? Ну, в нас є зараз на базі понад 20 студентів, і кожен з них має свій напрямок роботи. Це розроблені спеціально питальники, в загальному там дуже сотні питань, тому щоб дуже не навантажувати людей, ми просто поділилися. От, до прикладу, я досліджую родинну обрядовість, також є календарна обрядовість. І, ну, тобто, от, наприклад, саме моя підгрупа досліджує цей напрямок. Також, як я згадувала, є досліджує група радянський період, і от так, як народна демонологія, народна медицина, відповідно, окремо ще сімейно-шлюбні досліджують, так. Але це в основному працівники скансену. Окрема підгрупа цього разу не сформувалася. От ви, як людина, яка вже вдруге відвідує практику, чи можете вже порівняти, наприклад, демонологію Мукачівського і Виноградівського районів? Чи є щось схоже, чи є щось відмінне? От, можливо, щось вас особисто зацікавило? Ну, наприклад, Виноградівщина, вона була більш насиченою в плані демонологічної цієї палітри. Ну, звісно, що сходиться, завжди розроблений образ відьми або на місцевому варіанті босарканії. Він всюди фіксується, навіть якщо людина нічого не знає по інших питаннях, підпунктах, вона добре ознайомлена саме з цим образом. Наприклад, на Виноградівщині було більш розроблене питання про дводушників. І люди знали, розрізняли, хто це такі, їхні періоди активності, хто таким народжувалися. А тут уже, якщо є якась інформація, вона, ну, літературного здебільшого походження, або часто таке специфічне, чимось нагадує Чугайстера, але суто в зовнішньому вигляді. Наприклад, на Виноградівщині також було поширена більше інформація про царя гадів, гадячий камінь. Тут же такого фактично не спостерігається. Рівним рахунком, як і інформація про перевертні, вовкунів та вовкулаків. Тут ми бачимо, що слабше, бо логічно, чим до більшого центру такого міста, та інформація вона більш угасає, якщо буде на окраїнах. Хоча також йшли ми на Ільківці, для прикладу, або інші такі, давалося ніби глуш повна, що на окраїнах, та там би мали люди знати, але там в основному або вже всі роз'їхалися, або ніхто не пам'ятає вже інформацію, або вони з роду нічого. То теж така специфіка. Але також в тому є плюс, ми можемо спостерігати, які фіксуються матеріали конкретно, чи живі вони, чи притаманні для конкретного ареалу. Дівчата, доки триватиме практика? Ще тиждень. Тобто це останній тиждень. Сьогодні ми святкуємо День етнографа з посвятою, офіційно станемо етнографами. І вже завершуємо цієї неділі. Ну що, дівчата, ми вітаємо вас і абсолютно всіх причетних. Це, можна сказати, ваше свято. Ще раз нагадаємо, сьогодні, 17 липня, відзначаємо День етнографа. З цієї нагоди до нас завітали дівчата, студентки Ужгородського національного університету, факультету історії та міжнародних відносин. І історички, етнографи. Є така надія, що все ж таки початкові і, можливо, пов'яжуть своє життя саме з цією спеціалізацією. І ми бажаємо вам успіху. Всіх-всіх-всіх причетних зі святом. Ну, з вами, друзі, прощаємося ненадовго. З нашими гостями прощаємося надовше, тим не менше, можливо, колись вони ще до нас завітають. Майтеся!